Росія перекидає війська до українського кордону, і ситуація загрозлива. Про це чи не щодня повідомляють засоби масової інформації. Сіяти паніку зарано, проте варто розуміти, як діяти, якщо завтра війна. Чи будуть евакуйовувати Кіровоградщину, що покласти до тривожного рюкзака та де сховатися у разі надзвичайної ситуації. Першочергово, радять надзвичайники, треба уточнити інформацію. Після того, як ви почули звучання сирени, це означає сигнал «Увага всім!». Необхідно дістатися будь-яких приміщень, домівок, де є средства комунікації. І в разі необхідності бігти до найближчого укриття. Наприклад, до електротрансу. Тут підвальне приміщення обладнане сидячими місцями. Є вентиляція, питна вода, протигази, медикаменти, туалет. Таких у Кропивницькому з півсотні на кожному великому підприємстві. Це підприємство і буде продовжувати в особливий період працювати, а також може надавати функцію для захисту тимчасового людей, що знаходяться в поряд розташованих житлових будинках, якщо там на якісь чи за якихось умов не можна буде укритися у підвальному приміщенні, яке визначено відповідності до термінології, як найпростіше укриття, чи будь-який громадянин, який буде проходити поруч. Сховище розраховано на 150 чоловік, тобто це на максимальну зміну робочу. Воно обладнане водопроводом, резервуаром для запасної води, двома туалетами жіночим та чоловічим, фільтруючими елементами, тобто все повітря, яке буде поступати, буде фільтруватись у разі хімічної, техногенної катастрофи. Якщо в момент атаки ви знаходитеся у квартирі, надзвичайники радять спускатися до підвалів багатоповерхівок. В місті обладнано 190 таких укриттів. Вони є у кожному житловому масиві. Прохід до них вказують написи на будинках. Це спеціально обладнаний підвал неподалік медичного коледжу. Це достатньо велике приміщення, воно просторе, тут достатня висота, площа більше 300 квадратів. Скільки людей сюди може увійти, це залежить від ситуації. Може 100 чоловік війти, але при разі, допустимо, якщо потрібно буде більше, то сюди може і більша кількість людей вміститься. Але не всі кропивничани знають, куди бігти. Знаєте, де у вас є неподалік сховища або укриття? Не знаю. Це укриття по вулиці Жадова. Ключі від підвалів у працівників ЖЕО. У комунальників передбачено 12 годин на їх облаштування. На території ЖЕО-4, саме 101 і 102 мікрорайони, згідно доручення міського голови, у нас облаштовано 19 найпростіших укриттів. Інформація про їх розташування є і на сайті міської ради, також на сайті ДСНС. В найпростішому укритті одночасно можна знаходитися близько 800 осіб. Тобто всі мешканці будинку зможуть заховатися і також мешканці сусідніх будинків також. В укриття радять взяти речі першої необхідності. Найголовніше – це документи, кошти, без яких вам важко буде проіснувати перший певний період часу. Предмети першої медичної допомоги – різні антисептики, перев'язувальні засоби, обезболюючі і такі інші препарати. Продукти харчування – таким чином, щоб їх могло вистачити принаймні хоча б на 2 доби. Це вода, це хліб. Не портящіся продукти. Через географічне розташування в центрі України евакуація жителів Кіровоградщини не передбачена. Натомість, в разі надзвичайної ситуації, наш регіон прийматиме жителів інших областей. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.